100 днів на подолання основних проблем регіонів. В опозиційній платформі «За життя» розробили антикризовий план, який партія готова задіяти після завершення парламентських виборів. Співголова політсили Юрій Бойко сьогодні обговорив завдання з кандидатами у мажоритарних округах. Які теми стали ключовими, знає Юля Жешко. Ключовою стала тема передвиборчих махінацій опонентів по всіх без виключення регіонах. Це і спалення агітації, використання адмінресурсу і навіть фейків. За словами співголови опозиційної платформи «За життя», це не дивно. Юрій Бойко наголосив, зустрівся з однопартійцями не лише заради того, аби вислухати їхні проблеми, а й знайти шляхи їх вирішення. Обострилась ситуація з протидіянням нам по всім направленням, починає від прямих нападень в Харкові. Значит, провокации в Одессе, значит, провокации практически по всей стране, противодействие силовых органов. И вот я уже вижу, что будет это обострение продолжаться и будет все жестче противостояние, особенно на выборах. Но я этого не боюсь и хочу, чтобы вы знали, что правда на нашей стороне, мы все равно победим. И те задачи, которые нам наши избиратели поставили, мы выполним. У кого есть что сказать по ходу предвыборной кампании? Я могу сказать. Давай. Противодействие со стороны радикалов наблюдается каждый день. Крушат, ломают палатки, приемную, которую вы открывали, трижды были нападения. Последний раз даже просто пытались взорвать. Повезло, что не сработал механизм, и коктейль Молотова не был приведен в действие. Попри агресивну поведінку радикалів, провокаціям здебільшого запобігають самі кандидати. Це стосується і фейкових конкурентів, іншими словами, двійників. Ми, слава Богу, добились справедливості, і всі двійники знялись. Більше того, двійник опозиційного блоку написав заявлення, три рази ходив в ЦВК, його не хотіли знімати. Вот, то есть через суд мы все-таки добились справедливости, ЦВК его сняло. Часу до дня выборов залишилось дуже мало. Підтримка поліцили росте, стверджують представники майже всіх областей. До речі, скарги стосуються не лише партії, що давно на політичній арені. Но что вызывает опасения? К сожалению, услуги народа, мажоритарщики, используют такие же технологии, как использовала когда-то БПП, как использовала предыдущая власть. Теми же активистами, которые когда-то использовала БПП. Мы их все знаем, их все сборы не знают. Довіра до поліцили зростає, кажуть у партії, і не лише на Луганщині чи Донеччині, а й на Київщині. Ми сьогодні потужно з ними працюємо і маємо серед них дуже багато прихильників. Вони вам переказують вітання, сказали, що вони з вами і що вони обов'язково разом будуть боротися і досягати миру. Однак, незважаючи на таку підтримку, співголова опозиційної платформи «За життя» закликав колег по партії не розслаблятись. Ми сьогодні зібралися з нашими колегами, оскільки залишилась неділя до виборів. Осталось мало времени, нам надо усилить напор, нам надо еще раз показать людям, что мы единственная сила, которая принесет в страну мир, которая принесет стабильность. Не надо нас путать и не поддаваться на провокации, когда пытаются нас стравить. Мы оппозиционная платформа «За жизнь». Не перепутайте, пожалуйста, дорогие избиратели, с другими номерами, которые пытаются подсунуть вам, в том числе и наши оппоненты, которые не хотят мира, не хотят стабильности в стране. А я уверен, что коллеги, которые здесь собрали, все наши друзья, все бойцы, которые и начали кампанию, и проводят ее активно, проводят ее по-бойцовски, они все справятся с поставленными задачами. И сегодня мы еще раз получили подтверждение, что мы на правильном пути, мы подобрали правильных людей, бойцов, которые отстоят интересы избирателей, доверившим им своим голосам. Спасибо вам. Юлія Жешко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер».